Доброго ранку, 7:30, на часі новини, у студії Ірина Аріон. Одного нетверезого водія затримали патрульні цієї ночі на трасі Житомир-Чернівці на Хмельниччині. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області Ірина Яцькова. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 84 виклики. Зверталися жителі міста до правоохоронців через порушення режиму тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 63 випадки порушень правил дорожнього руху. Серед них виїзд раніше встановленого графіку водіїв маршруток, без медичного огляду та перевірки транспортного засобу. Надзвичайних подій в обласному центрі не сталося, повідомила Ірина Яцькова. Четверо хлопчиків народилося цієї ночі в обласному центрі. Про це повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Жанна Вовк. За її словами, найменша вага новонародженого – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 3 кілограми 700 грамів. У рамках другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» презентували пластиліновий анонс заходу. Його автором стала режисер-мультиплікатор Тетяна Ясінчук. Нагадаю, кінофестиваль короткого метра «Бруківка» у місті Надсмотричем триватиме з 22 до 24 червня. На нього було надіслано понад 3200 фільмів. До фіналу пройшло 75 стрічок та 20 соціальних роликів. 24 червня о 10 годині в рамках фестивалю відбудеться майстер-клас із мультиплікації. Волочиський агробізнес зіграє з дніпровською збірною «Дніпро-1» за звання найсильнішої команди другої ліги чемпіонату України з футболу. Зустріч запланована на 9 червня на національному комплексі «Олімпійський» у Києві о 20-й годині. У професійній футбольній лізі агробізнес «Дніпро-1» назвали найуспішнішими дебютантами вітчизняного чемпіонату. Команди вперше виступили в другій лізі і посіли перше місце в своїх групах. Їх матч назвали «Золотим». Я думаю, що це хороший результат для нашої команди, але було нелегко, можу вам так сказати, тому що роботи пророблено дуже багато. В першу чергу, звичайно, я хочу подякувати всім футболістам, тому що вони виходили на поле і грали, досягали результату. Я не думаю, що ще якась команда другої ліги за 8 турів до кінця оформила вже путівку в першу лігу. Золотий матч буде цікавий, перш за все, для вболівальників на головній арені країни. Будемо налаштовуватись, показати перш за все хороший якісний футбол. Ми, звичайно, будемо грати на перемогу. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. До зустрічі в ефірі.